Процес реалізації адмінреформи на Бродівщині перейшов на ширший формат. До обговорення перспективного плану об'єднання в Бродівську міську територіальну громаду підключився міський голова та голови шести сільських рад, які планують приєднатися до Бродів. Отож, що вирішили під час розширеної наради – далі у нашій передачі. Якщо під час попередньої наради щодо адмінреформи уже озвучили про план створення на Бродівщині п'яти спроможних громад і навіть проголосували за це, то розширена зустріч із представниками громад знову відкрила багато питань. Зокрема, голова Пониковицької сільської ради, яку разом із Язлівчицькою, Станіславчицькою, Смільнівською, Гаївською та Суховільською сільськими радами запропонували приєднати до міста, створюючи таким чином Бродівську міську територіальну громаду, не надто схвалює таку ідею. Як і зрештою голови інших сільських рад, також не прагнуть приєднання до міста, озвучуючи власні варіанти і намагаючись зробити свою сільраду домінуючою. Я рахую, коли буде Пониковиця, Поникла, Смільно, то буде самодостатня громада, буде відповідна інфраструктура, буде і бюджет, і буде розвиватися. І я рахую, що не потрібно села об'єднувати до міста. Місто – то є громада, місто залишиться містом, і район залишиться район. Буде Бродівський район, і буде місто. Буде в місті відповідна інфраструктура, і всі, як їхали до міста, так і будуть їхати. Для чого села об'єднувати з містом? У свою чергу, актив Смільнівської сільської ради лобіює об'єднання громад довкола свого села. Про основну мету реформи місцевого самоврядування – зробити громади спроможними – у залі частково забувають. Міський голова Бродів нагадує. Але ви самі повинні бачити, чи ви спроможні самостійно жити окремо, чи ні. Все-таки Смільно, мені здається, воно дуже наближене до міста Броди. Воно користується і школами, і садочками нашими. І я бачу, такий супротив йде, для мене це дуже дивно. Попри те, що голова Бродівської райдержадміністрації розповів про повноваження новостворених спроможних громад, які практично такі ж, як зараз має районна адміністрація, а це фінанси, казначейство, дозвільна система, містобудування, архітектура, державний реєстр виборців, взаємодія з правоохоронними органами та інше. Також передбачається формування пожежної команди і муніципальної поліції. А ще за новими правилами територіальна громада має отримувати 60% податків з доходу фізичних осіб. Інші податки також залишаються у місцевій казні. Таким чином, новостворена громада буде спроможна самотужки надавати послуги у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, житлово-комунального господарства. У тому, що все вищесказане запрацює, чимало присутніх на розширеній нараді сумніваються. Найбільше болить питання отримання освіти у селі. Я доведу до того, що діти будуть закінчувати 9 класів, далі пошлятися, розумієте? І от вся реформа стоїть. 2 роки. Вони 2 роки вже втрачають, вони немає. Спочатку казали, що буде професійне забезпечення, тепер немає ніякого забезпечення. Взагалі ніякого. Тепер ведуть того, щоб створити вроде нові школи, гімназії, а ви в селах робіть мастити собі голову відшудати. І так буде стеїться моє виходить. Забрати зі села, забрати, знищити село. Відтак домовилися, що необхідно провести додаткові обговорення серед сільських громад. Ті вже мають вирішити, чи спроможні будуть себе утримувати і розвивати інфраструктуру. І хай кожна громада села зробить схід села і обговорить дане питання. Тому що тут без людей ми не можемо приймати якихось рішень. Як люди рішать, так і погоджуються. Присутній на розширеній нараді депутат обласної ради порадив ще подивитися, як проходить процес реформування в інших районах. Наприклад, Яворівська громада, відокремили міські громади, вони зробили Яворів, Новояворівськ окремо, села не приєднувалися. Тому що в кожному районі є своя специфіка. Чи правильно це, неправильно, це вже, напевно, розсудить час. А депутат районної ради закликав усіх бути далекогляднішими і брати у приклад європейський досвід, зокрема, як створювали повіти у Польщі. Люди будуть центром повіту, так. Значить, в нас можливий варіант попадного приєднання і можливий варіант, скажімо, з'єднання того варіанту, скажімо, яка там інфраструктура, які інші речі. Але це робити суто в замкненому колі району, тому що цього не було і не буде.
Хоча, як стверджують представники з області, згідно з методикою формування спроможних громад, наразі підходять лише дві громади – Бродівська та Підкам'янська. Зрештою, аби розглянути усі «за» і «проти», ще є час. До 15 липня потрібно подати остаточні пропозиції, які громади добровільно об'єднаються в районі.